сьогодні з вами ми будемо продовжувати вчитися правильно вимовляти звуки та слова за допомогою кінезіологічних вправ. Ці вправи допомагають обом півкулям головного мозку працювати одночасно. Ну що ж, розпочинаємо. Вправа – долоня, ребро, кулак. Вправу починаємо виконувати лівою рукою. Долоня, ребро, долоня, ребро, долоня. Виконуємо правою рукою. Долоня, ребро, долоня, ребро, долоня. Але цю вправу можна трішки ускладнити. Починаємо виконувати лівою рукою. Долоня, кулак, ребро, кулак, долоня, кулак, ребро, кулак, долоня. Це саме виконуємо правою рукою. Долоня, кулак, ребро, кулак, долоня, кулак, ребро, кулак, долоня. Вправа змія. Одночасно вказівними пальчиками проводимо від хвостика до голови змії, одночасно промовляючи звук Ш. Цю вправу ми трішечки ускладнимо. А тепер виконаємо, називаючи слова. Штанга, шапка, шорти, шахи, шишка, шкарпетки, школярі, каштан, шоколад, кошеня, мишеня, каша, горошок, шарф. Вправа промов слово зі звуком С та відразу поклади фішечку на картинку. Собака, склянка, совок, оса, сова, коса, казка, потяг. У цьому слові немає звука С, тому ми не накриваємо фішками. Виконуємо вправу іншим способом. Називаємо слова зі звуком Ш. Відшуковуємо тінь та показуємо одночасно. Вишня, миша, лоша, шафа, шишка, шапка, машина, груша. Вправа з камінчиками. На картинку зі звуком Ш ми кладемо правою рукою білий камінчик. На картинку зі звуком С ми кладемо лівою рукою чорний камінчик. Парасоля, шуліка, шинка, тістечко, Маша, пташка, самовар, миша, гусениця, шуба. Поєднуємо слова з рухами. В
Справу виконуємо спочатку правою рукою. Маска, кашка, коса, мишка, кістка, кошик. Лівою рукою собака, шайба, сир, шапка, сова, шуба, сонце. Вправа кулька. Одночасно обома руками проводимо по лінії. Потім малюємо лінії в заданому напрямку. Ну що ж, розпочинаємо. Вправу виконуємо, не боячись, якщо в нас щось трішки не виходить, та можемо вийти за лінію. А тепер малюємо лінії в протилежну сторону. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!